Поле трошки більше 20 гектар, а нам виділялось до 2 гектар, там майже 2 гектара. От. Воно розпайовано повністю, розбито на ділянки. Військовослужбовець Павло Чайковський показує ділянку на полі у селі Шевченківське, яка б мала належати йому. Розповідає, брав участь в АТО, тому у 2019-му подав документи до Державного земельного кадастру на отримання землі. Питань дуже було багато з землекадастром, теж воювали, бо дуже затягували там документи. Ну і коли вже нам видали кадастрні номера, ми думали, що вже все. Павло боронить Україну з 2016 року. До цього працював телеоператором. Розповідає, розпочинав служити у танкових військах на Луганському та Донецькому напрямках. У 2019-му долучився до лав Нацгвардії. Ну і до початку повномасштабної війни, ну, як всі, ми були стрілками. Спочатку, з перших днів, це Мелітополь, Токмак. Десь за початок до вже нашого наступу нас перемістили на другий напрямок, на Горіхівський напрямок. Павло Чайковський каже, після закінчення війни планував повернутися до мирного життя та почати вирощувати зернові та олійні культури. Для цього і хотів отримати землю. Документи подавав разом з іншими військовослужбовцями. Ми так зібрались десятером, і якраз там поле дозволяло. Там десь 20 з копійками гектарів, якраз одне поле, не треба нікуди їздити, можна трактор поставити і цим трактором лише обробляти землю. Після отримання кадастрових номерів військовим залишалося отримати дозвіл на право власності від Степненської сільської ради, розповідає довірена особа військовослужбовців Ганна Кисюк. 8 червня подала заяви до всіх учасників АТО. Пройшов місяць, сільська рада ніякої реакції на це не було відповіді. Тоді я ще раз подала заяву і другий раз теж відповіді ніякої ми не отримали. Потім ми подали, знайшли адвоката і подали до суду. Окружний суд рішив сільську раду, ну, щоб сільська рада рішила хлопцям цю землю у приватну власність. Не було згоди між депутатами по 2 гектара давати. Тобто за 1 гектар були згодні, а от на 2 гектара не було більшості голосів. Тому воно переносилося із отак з року в рік. Люди звернулися до суду, були судові рішення, суд зобов'язав розглянути це питання, але ми знаємо, з 22-го року війна, що зараз забороняє передавати землі в комунальну, в приватну власність, вибачаю. Отак. І от це питання до сих пор не вирішено. Згідно з порядком денним, на 39-й позачерговій сесії Степненської сільради було питання про те, щоб забрати кадастрові номери військових, об'єднати цю ділянку та здати в оренду. Однак його зняли з розгляду. Вони давали їх зімати свої, ви їх бачили в глаза, і ви їм тоді відмовили. Ви відмовили тоді. Тоді сказали, ні, по 2 гітара не дамо. У них вже є все готове, і ми повинні затвердити. А значить, за анулювати оці всі кадастрові номери. Там, де приймають рішення депутати, на жаль, залежить від рішення, від політичної волі таких депутатів. І тут прискорити колегіальний орган не завжди є можливим. Наразі йде дійсно заборона на передачу у приватну власність земель державної та комунальної власності. Залишається лише бути наполегливим, бо висвітлювати цю ситуацію, робити в правовому полі. Павло Чайковський каже, здаватися не збирається. Якщо ж на наступній сесії депутати таки анулюють їхні кадастрові номери та здадуть поле в оренду, буде судитися вдруге. Далі в суд боротись до кінця. Хоч і ми боремося з хлопцями зараз на направлення Запоріжжя і Донецька область, ми всі там, але все одно будемо боротися і там на два фронти. Єлизавета Баздарєва, Данило Войтовський, Суспільне новини з Запоріжжя.